Добрий день, шановні глядачі 9 каналу. 10 років тому у Дніпрі з'явився незвичний музей. Музей ретромашин та механізмів. І кожен рік саме фундатори музею організують різноманітні заходи в Дніпрі на центральних майданчиках міста із ретроавтомобілями зі своєї колекції. Гість нашої студії – фундатор та директор музею машини часу Михайло Прудніков. Вітаюсь, пане Михайло. Доброго дня. В нашій студії. І в мене таке питання. 10 років. Як з'явилася ідея музею? Треба кілька координат. Потрібна ще можливість цього кроку, тому що спочатку ми організовували виставки вже близько 20 років, потім був стадіон «Метеор», потім аерокосмічний центр. Ну і глядачі якось казали, хотілося це бачити. Хотілося б бачити це кожного місяця, а не тільки на День автомобіліста. Тому була ідея створити це, але не було можливості. Але коли все зійшлося в системі координат можливостей і пропозицій, тому що те приміщення, яке ви зараз бачите, ми всі знаємо, що це було друге виробництво комбайнів заводу на той момент. Коли я тільки на нього подивився, я зрозумів, що зламаю тут паркан, і воно стане видимим з вулиці. До цього це був просто промооб'єкт, і, на щастя, на той момент його ціна була невисока. Перед відкриттям ми відкрили фасад і прибрали огорожі. Це приміщення стало цікавим. Воно стало помітним для проїжджаючого транспорту. А що лягло в основу, в базу цього музею? Отже, проблема була в тому, що машини стояли по гаражах, на майданчиках, у друзів і знайомих. Вони більше не вміщалися в наявних приміщеннях. Постало питання зібрати їх усіх в одному місці. Зараз, через 10 років, проблема повернулася. Машини знову не поміщаються в стінах музею. Ну, але крім автівок, у вас дуже багато експонатів, які ви спеціально розробляєте. Які у вас з'являється ідея, це ж не просто автівки. Наскільки мені відомо, зараз під час повномасштабного вторгнення у вас є дуже такі нестандартні елементи. Ви там збирали фасад потрощеного автопарку, так? Ви зробили автомобіль, який стояв поруч із будинком біля вокзалу, так? Ви там експозицію зробили. Як такі ідеї надходять і які ще експонати з'являються? Розумієте, ваша розмова підштовхнула мене до оригінальної думки, яка народилася прямо тут, у вашій студії. Отже, я завершив 10 років роботи музею. Створення музею надихало мене, і я ріс разом із цим проектом. Але мій розвиток не був ізольованим. Я відвідував європейські музеї, брав участь у семінарах в Україні, щоб правильно і актуально презентувати експонати. Хотілося, щоб це було цікаво нашим людям і туристам. Тому я постійно прагнув вдосконалюватися. Можливо, саме тому зараз ви бачите результат цих 10 років. І навіть вам стало цікаво. Цей шлях розпочався ще в 1997 році з купівлі автомобіля «Побєда» ГАЗ М-20. Тоді я довго шукав цей автомобіль і взагалі міг піти іншим шляхом. Спочатку планував зробити з нього «Хот-Род», спортивну машину з ретро-оболонкою та сучасним наповненням, наприклад, із мотором від BMW. Я вже підібрав двигун і переглянув близько 20 автомобілів «Побєда», які могли б підійти. Вона була в оригінальному стані. Підвіска була розвантажена, щоб, не дай Боже, не прогнулися ресори. Поруч стояли 5 каністр із пальним і 2 ящики запчастин. Сам гараж навіть мав опалення. Цей автомобіль продавався у чудовому стані, з пробігом лише 37 тисяч кілометрів. Коли я це побачив, зрозумів, що ідею гоночного авто доведеться відкинути. Це буде оригінальний автомобіль. Відтоді я вирішив, що машини не потрібно змінювати. Вони створені людьми, пройшли випробування, і кожна з них завдяки цьому має свою унікальну історію.
У перші 3 роки після відкриття музею я обов'язково записував історії попередніх власників автомобілів, які купував для колекції. Кожен ретроавтомобіль – це своєрідне полювання, адже знайти та придбати його – то завдання не з легких. Особливо, коли йдеться про імпортні моделі. Завжди є ті, хто хоче купити машину, і ті, хто не поспішає її продавати. Це схоже на невеликі перегони з перешкодами. Розкажіть. Є у нас Валерій Петрович. Отже, у нас є Валерій Петрович Прокоф'єв, перший, хто створив ретро-клуб у нашій країні. Після того, як у моїй колекції з'явилися 3 автомобілі вітчизняного виробництва, я вирішив спробувати придбати імпортні довоєнні машини. Знайшов оголошення про продаж BMW 321939 року. Пам'ятаю, це ще була вулиця Ворошилова, а власника звали Олексій Буйний. Я звернувся до Валерія Петровича за консультацією, чи варто купувати цей автомобіль. Виявилося, що його знайомий теж цікавився цією машиною, але я встиг першим. До того, як я знайшов цей BMW, я питав у Валерія Петровича, чи є цікаві адреси автомобілів, щоб вкласти гроші. На що він мені відповів? Та ти що, сам шукай, давай оголошення. Однак, коли я вже вирішив купувати BMW і знову звернувся до нього за порадою, він несподівано відкрив свої записи, дав 5 адрес і телефон і сказав: «Ось сюди дзвони, а BMW тобі не треба». Але я зрозумів, що це щось особливе, і вирішив купити автомобіль. Це було правильне рішення, адже машина була оригінальною, з рядним 6-циліндровим двигуном і повною комплектацією. Ми поступово відновили її, і тепер вона є окрасою нашої колекції. Завершили реставрацію десь у 1999 році. Пофарбували, зібрали, і тепер машина майже у своєму первісному вигляді. Втім, навіть із такою комплектною машиною дрібні елементи шукаються роками. Наприклад, хромовані ковпаки я знайшов лише 5 років тому. А нещодавно до музею потрапила унікальна саморобка, яку ми жартома називаємо «Мерсоволга». Суміш різних компонентів, що нагадує одночасно їжака і черепаху. Цей унікальний автомобіль створив талановитий майстер, який мав доступ до матеріалів і вмів працювати руками. У 60-х роках відновити оригінальний «Мерседес» було майже неможливо, запчастини просто не продавалися. Тому він реставрував його, використовуючи вузли і агрегати від 21-ї «Волги». Через це автомобіль виглядає як суміш «Мерседес» і «Волги», а також містить компоненти від інших довоєнних іномарок. Наприклад, кермо взято від Opel Admiral, а бампер – від BMW 321. Це був дійсно тривалий і кропіткий процес, але результат того варт. Такий длительний процес цього всього. А якщо говорити про музейну справу, як бізнес, я так розумію, це, мені важко представити, що це може приносити дохід. Я так розумію, це більше можливість якось просто компенсувати деякі свої витрати на колекцію. Що це таке? Це бізнес чи це просто для задоволення, чи це щось інше? Наверное, це психологічне здоров'я. Мабуть, це можна назвати психологічним здоров'ям, купленим за великі гроші, адже я займаюся улюбленою справою. Те, що мене оточує, це ніби криголам часу. І, напевно, наш музей став першим приватним музеєм у нашій області. У своїй роботі я стикаюся з досить цікавими проблемами. Наприклад, держава заявляє про підтримку туризму і розвиток наших міст, але коли доходить до справи, виникає чимало перепон. Ми неодноразово писали листи до міністра культури. Останнє – зовсім недавно. Ми просимо пояснити, чому державні музеї платять за оренду землі символічно 1 гривню на рік, або за приміщення, яке їм належить. У нашому випадку ситуація інша. Ми не лише сплачуємо оренду значно більшу, але й маємо платити податок на розкіш.
Це постійно збиває мій ритм роботи. Я, як пароплав чи локомотив, рухаюся вперед, створюю нові виставки, шукаю актуальні теми. Але потім лунає дзвінок із податкової. Заплатіть за приміщення музею часу і музею дитинства. І цей податок на розкіш стає гальмом. Я все ж таки сподіваюся, що колись щось зміниться. І мене почують. Адже перед тим, як заявляти на всю країну про підтримку туризму, розвиток приватних і маленьких музеїв, потрібно звернути увагу на нюанси. Бо людина відкриє такий музей. А що далі? Це ж далеко не бізнес, ви самі це розумієте. Ми формуємо культурних людей навіть у складні часи і працюємо над тим, щоб зберігати та передавати цінності через наші експозиції. А питання ще таке. Зробили один музей, а потім з'явився ще один. Я так розумію, що він з'явився тому, що почали з'являтися експонати, які вже ідеологічно підходили для музею машини часу. Чи як інший музей з'явився? Я, мабуть, не зрозумів питання, але ідеологічно це зовсім інше. Ні. Я кажу, питання в чому? З'явився музей дитинства, так? Так. От, і експонати, які там з'явились. Вони з'явились тому, що у вас вони не підходили під музей машини часу? Ні. Ну, тут я зрозумів ваше запитання. Я його зразу не зрозумів, тому що, ми теж... Місту запропонували концепцію правильного розташування демонтованих пам'ятників. І це було частиною семінару, який я закінчував. Це предложення теж є. А ми зустрічали з вами, пам'ятаєте? Да. Тобто я просто подумав, що ви про якийсь... Я подумав, що ви маєте на увазі, що робити з ленінським куточком та куди його подіти, який створюється в музеї. Дійсно, це цікаве питання. Кожен із нас, коли-то був молодим, ходив у кіно за 10 копійок і пам'ятає, як у кожному кінотеатрі були ігрові автомати. На театрі були ігрові автомати. Тобто, там во мені теж залегло, і коли Це стало частиною моєї колекції, коли виникла ідея зібрати старовинні автомобілі. Паралельно з'являлися й інші колекції, як, наприклад, колекція ігрових автоматів, але тільки правильних, а не одноруких бандитів, типу морського бою. Працюючих? Не всіх зразу працювали, це теж був складний момент. Це була складна задача, бо не всі автомати одразу працювали. Ігрові автомати, такі як морський бій, баскетболи, городки, з'являлися в музеї. Але ще 5 років тому я більше цікавився музеями, створеними в країні-агресорі, де цим приділяють увагу. І хоча ідея не отримала великого розвитку, я почав досліджувати, де виробляли ці автомати. Виявилося, що велика частина ігрових автоматів, можна сказати 50%, була зроблена в нашій країні. Тепер я почав дивитись на це по-іншому та більше показувати такі експонати. Після цього я на це став смотреть проще і більше їх показувати. Тому що, якщо ми зайдемо зараз в ігровий зал музею машини часу, то ігровий автомат «Городки», він зроблений на Вінницькому. Наприклад, автомат «Городки» був зроблений на Вінницькому заводі, який, на жаль, вже не існує. А «Астропілот» – це чудовий автомат, що відтворює політ космічного корабля. І завжди виникає питання, чому заводи виготовляли такі автомати? Виявилось, що це не був звичайний завод. Як завжди, у радянський час заводи отримували рознарядки на виробництво товарів народного споживання. Наприклад, Сєвєродонецький приладобудівний завод отримав таку задачу і випустив велику серію ігрових автоматів, таких як «Обгін» та «Успішний постріл». Цей завод також розробляв унікальну апаратуру для безпілотної посадки космічного корабля «Буран». І в цьому процесі брало участь КБ «Південне». Більшої колекції, більшої розробки. Одна із головних таких галочок, яка залишилась за цим заводом, це... Завод робив важливі компоненти для космічної програми. Зокрема, 2 розгінних блоки для комплексу «Енергія», що включав ракету «Зеніт». Тому й не дивно, що вони створювали і ігрові автомати з космічною тематикою для дітей. Він робив тому і ігровий автомат для дітей з уклоном на космос.
Звісно, зрозумів. А тоді я розумію, що у тих експонатів, які зараз ще там, у них є шанс з'явитися, може, в якомусь наступному музеї. Ну, так і було, така мисль. До війни була така ідея, тому що коли ми організовували виставки і проводили невеликі пробіги, машини активно рухались, змінювались. Але коли вони потрапили до музею, я сподівався, що вони все одно будуть виїжджати, однак оформлені машини вимагають більш обережного підходу. І іноді буває складно вивезти якусь машину на прогулянку, а це шкодить і самій машині. Я теж страждаю, тому що люблю експлуатувати ці автомобілі, відчувати зв'язок між ретроавтомобілем і собою, кататись по вулицях. Тому до війни була ідея створити активний полігон. У нас є велика колекція спортивних автомобілів, для яких потрібна кросова траса. Також є чимала колекція сільськогосподарської техніки. І була задумка створити майданчик за містом, де люди могли би випробувати техніку, на якій вже в місті не поїдеш. Але ця ідея поки що залишилась на поличці, і я не думаю, що вона здійсниться найближчим часом. У мене тоді питання. За 10 років у вас є якісь найулюбленіші експонати та найулюбленіші експозиції, які були? К цьому вопросу. Що стосується експонатів, я готовий відповісти, оскільки в мене навіть є підготовлена відповідь. Ну, знову ж, порівнювати з старими фільмами не зовсім коректно. Але щоб вам було зрозуміло, фільм «Біле сонце пустелі» – це класика. Сьогодні я, як улюблена дружина, займаюсь проектом. Це як гарем, у якому ти працюєш над чимось, і в цей момент відновлюєш автомобіль. Він улюблений. Ти знаходиш запчастини, шукаєш, як його відновити, піднімаєш літературу, приділяєш йому увагу. І ось після того, як автомобіль відновлений, починається новий проект, і з'являється нова улюблена дружина або будь-який інший предмет. А який зараз тоді? Ну, так, зараз я вам пропонував запрошення, які є на березень 2025 року. Виставка називається «Валютний автомобіль». У Радянському Союзі був шалений дефіцит автомобільної техніки. Якщо ви пам'ятаєте, не знаю, от був ли в вашій сім'ї автомобіль, коли ви були маленьким? Тільки в 86-му році. Ну так це гарний результат. Ну, у нас теж в 83-му ВАЗ-21013. Який у вас був автомобіль? Ніва. Ніва, ну так це взагалі круто. Це ж ви без границ могли за грибами куди-то уїхати. Тобто, поскольку був шалений дефіцит... Оскільки був дефіцит, над нами трохи знущались. Автомобілі для нас часто були без обігрівача, без кондиціонера, без ременів безпеки, без люка, з будь-яким кольором. Проте ми все одно купували їх, бо якось все можна було пережити. А була інша серія автомобілів, яку виготовляли, щоб Радянський Союз отримував валюту. Ці машини відправлялись до Європи, на Близький Схід, і оснащувались інноваційними ременями безпеки, мали інші стереосистеми, люки фарбувалися в металік, мали інші бампери. Про це буде наша виставка. Наразі ми реставруємо одну з таких машин, яка була зроблена для Скандинавії. Зараз ми реставруємо одну з таких машин, яка була зроблена для стран Скандинавії. Тобто це ВАЗ-2106, вроді би, як звичайна шістерка. 2106. Здавалося б, звичайна шістка, але у неї незвичайні бампери, спеціальний обігрів і посилена безпека дверей. Тобто те, що ми бачили в кінці 80-х на автомобілях Volvo, коли вони турбувались про бокову безпеку та посилення дверей, у нас було тільки для Скандинавії. Внутрішньо країні це не було потрібно. Адже навіщо посилена безпека в Радянському Союзі? Тобто те, що ми бачили в кінці 80-х на автомобілях Volvo, коли вони турбувались про бокову безпеку та посилення дверей, у нас було тільки для Скандинавії. Внутрішньо країні це не було потрібно, адже навіщо посилена безпека в Радянському Союзі? Ми хочемо показати цю різницю на наших експонатах. І ще ми запросимо один автомобіль, який має автоматичну коробку передач. Це знову ж таки виглядає як звичайний радянський автомобіль.
але з автоматом, бо він був призначений для Канади. Наш музей справді є унікальним і багатогранним проектом, який охоплює різні аспекти історії, культури та технологій. Ви охоплюєте не тільки ретроавтомобілі, але й життєві реалії того часу, такі як дефіцит товарів, соціальні та культурні феномени. Колекції, пов'язані з югославськими дубленками, німецькими шубами, махеровими шарфиками та іншими дефіцитними товарами, допомагають людям краще зрозуміти, як ми жили і чим обмінювалися в радянські роки. Для того, щоб люди розуміли, як ми жили. Тоді питання вже про людей. За людей заговорили. І питання про людей, про команду. Так. Хто команда музею? На самом деле, команда музею сидить перед вами. Команда музею сидить перед вами, і вона час від часу змінюється. Мені потрібні практиканти. Ось, наприклад, цього року до нас приєднався хлопець, який є переселенцем з Краматорська. Він спочатку часто приходив до нас на екскурсії, слухав, проявляв інтерес, а потім ми йому довірили. І тепер це стажер-екскурсовод музею машини часу. Він навіть вибрав освіту у нашому Дніпрі і вступив до будівельного інституту. Тобто через війну знову відбувся перерозподіл кадрів. Деяких ми не побачили і навіть не знаємо, куди вони поділися після 24 лютого. Він просто не бере трубку, нічого. Куди вони поїхали, ми навіть не знаємо. Двоє людей, інші теж кудись пішли. Точної інформації немає. З'явилися нові, оскільки музей – це все-таки хобі. У мене є невеликий бізнес. Це підприємства, що займаються виробництвом прес-форм, металопробробка. І в ньому був головний інженер, начальник охорони, бухгалтер та інші посади. Так ось, з початку війни весь колектив перейшов працювати в музей. І навіть є невеликий розповідь про те, як ми перестроїлися і як ми працюємо. Завдяки цьому завжди підприємства мали пріоритет щодо замовлень, які отримувало підприємство. Музей стояв на іншому місці. Не завжди те, що ми хотіли б, наприклад, показати в музеї, робилося швидко. А тепер музей в пріоритеті, і тому, можливо, ви бачите зміни, що у нас з'явився проєкт «Генерація». Ми активно працюємо і так далі. Це все зроблено руками наших інструментальщиків, які зараз базово, звісно, не так постійно, але працюють для музею. Це все зроблено руками наших інструментальщиків, ну, які базово зараз, звісно, не так постійно, але працюють для музею. Да, ми в гостях у вас були тоді, там бачили, і навіть адресні таблички ви нам подарували деякі, які у вас... Ви знімали якийсь експонат, коли ми забирали? До речі, хочу подякувати, що ваш телеканал періодично висвітлює нас. Ви також ставили це питання, ми його поки не відкрили. Яка ж для мене важлива виставка? Але одна з них, якраз ви її й знімали, це був проєкт віртуальної реальності, який працює в музеї. Це окуляри віртуальної реальності, які ти одягаєш на голову і дивишся фільм 6 хвилин, крутиш головою, і у тебе повна присутність. У даному випадку в епізоді ви допомагали та висвітлювали це для людей. Ми знімали це на комбайновому заводі. Домовилися про те, що нам нададуть залізничне полотно, бо на магістральну залізницю ми не можемо виїхати, треба кататися на дрезині. І ось ми каталися на дрезині по цій гілці, у якої встановлений український мотор. Від мотоцикла «Дніпро» розганяється до 60 км на годину. Дякую, дякую, що завітали. Я думаю, що ми ще раз за нагоди запросимо вас у студію. Поспілкуємось. От, і поспілкуємось. А я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітав фундатор та директор музею машини часу Михайло Прудніков. Дякую, що були з нами. Побачимось. До побачення.